musimy zastanowić się i omówić sprawę pani Oksany. Jest troszeczkę niespodzianek. Mianowicie przypomnę tylko, że pani Oksana operowana była na początku kwietnia. Teraz przyszły nam wstępne wyniki badania histopatologicznego. Operacja polegała na uwolnieniu wzrostów, wycięciu przydatków lewych, częściowej resekcji prawego jajnika, lipie i wyłyżeczkowaniu kanału szyjki i jamy macicy. Wstępne rozpoznanie było, że jest to guz jajnika oraz przewlekły stan zapalny szyjki macicy. A ta niespodzianka jest taka, że pani profesor ma wątpliwości, czy mamy do czynienia z przewlekłym stanem zapalnym, czy też z rakiem inwazyjnym. Niespodzianka. No i co ty na to? Niespodzianka. Bo w tym jajniku to łagodna zmiana, bo śródoperacyjne badanie było. Mm-hmm. Tak, tutaj jest tylko to, że wrastała w korę jajnika sieć. Natomiast jeśli chodzi o szyjkę macicy, to pani profesor ma wątpliwości, czy nie mamy do czynienia z nowotworem złośliwym szyjki macicy. No, ta młoda kobieta, ona chyba nie ma 40 lat, o ile pamiętam. No tak, tak. To i, ale chyba rodziła. Tak. No ja bym poczekał do wyniku, no bo jeśli byłby to inwazyjny rak, no to trzeba by rozszerzyć zakres. Trzeba ją po prostu rozszerzyć zakres operacji. I usunąć macicę z węzłami chłonnymi, czyli zrobić operację sposobem Wertheima-Meixa. Tu musimy tylko zrobić taką szerszą diagnostykę, żebyśmy po prostu nie przegapili czegoś, prawda, i nie puścili panią sobie do domku, a potem się okaże, że za 3 albo 5 lat wyjdzie z tego jakiś nowotwór. Kiedy pani myśli wrócić z Ukrainy? A jak tylko papiery go robimy. A ile będziecie wyrabiali te papiery? Nie wiem. No na sprawa taka, że u nas syn nie ma żadnego dowodu, bumaszki. Nic ukraińskiego. Czyli ja muszę mu wyrobić tam ukraiński paszport, załatwić mu z wojskiem. A ile syn ma lat? 19 skończył. Передати ті кошти, котрі зібрала наша парафія, направду потрібні вам для вашого лікування. Я не знаю, кому це дати, будь ласка. Христос Воскрес. Де? Де такі? Ти не можеш там в кишені? Ні? Ты в торбе маешь хиба пятка? Дай же приезжать. Не, вот торбе осталось. Так? Так. Я особо не подробно. Дякуємо. Дякуємо. Поліче пані там. Всіка, всіка. Дякуємо, до відзвання. Стараюсь якось піти путі меншого сопротивлення. Або робиш дешевле, або взагалі не робиш. Ні, ну то я їздив сюди, те саме. В 91-му году я приїхав після армії одразу. Якось після армії. Тоді було везде проблеми з усім. То приїхав, торгував Мальборку. А там торгував, а потім вирішив, думаю, що сидіти на Україні, як за що не візьмемося, везде тебе прижмуть, як не з одної, то з другої сторони. Нелегально тут чув більш безпечно себе чув, ніж на Україні був би знаходився легально.
Тут даже та скільки от без документів проїздив, прожив, були різні случаї, ну даже в тому положенні, що нелегально обращаєшся до поліції, до тебе нормально відносяться. А ну, в основному, я кажу, люди нормально відносяться. Понимають, що нелегал, що теж повинен жити. Ну, є таке, як сім'я не без роду, розумієш? Якщо приїжджають там, починають права качати. А якщо чесно, тут такі сусіди. Оце ми тут живемо більше року. Ми взагалі ні з ким не спілкуємося. Тут сусідів зліва, я їх ніколи не бачила, навіть не знаю, як вони виглядають. Есть такие соседи, что даже не здороваются. Я в порядке вещей. В одной клетке жить. Тут нема такого. На Украине, помню, по крайней мере, два этажа ближайших. Вот мы жили на 9 этаже. Мы с соседями с 8 этажа, в 7, это 4 квартиры. И у нас 4 квартиры. Мы со всеми дружили. А тут, как дикари. Каждый сам за свои. И все. Двері. Одні, другі. Мені затягнеться. Так, паспорта у тебе? Да. Документи на машину всі у тебе? Да. А то шиба, камера де? У мене тут в тому сховку. Зараз ситуація другого плана, що уїхали через бандитів з України. Тому що був водителем на одній фірмі, хорошій. А була така популярна мулька. Ну, беруть молодого водителя, дають хорошу машину нову. Катаєшся місяць, привикаєш, тебе поприще купити класний пацан, машину. Бери домой, їздить на обіди, отдихає, ну все нормально. Тобто машина твоє в розпорядженні, тобі на роботу. Проходить місяць і, короче, тебе машину ганяють. Приходит, говорит, ну что, ты машину угнали? Ну, плати. Ну, такая сама ситуация была. Утром же звонил в милицию, что так и так машина пропала. Ну, говорит, ну ладно, придет следователь, пришел, звонит хозяйке, говорит, что машина пропала. Ну, то, что практически еще тогда пропала машина. Ну, менты пришли, ну, машина пропала, ну что, ну, точно ты сам ее угнал. Ну, нормально, хотели закрывать. С конвоем приехал домой, зашли в хату, такие лоботрясы. Жена с моим ребенком, перепуганная. Забрали документы, загранпаспорта, все документы забрали. Приехали, привезли опять меня. Говорят, ну что, машины нет, а машину убрали у тебя. Ну, свои нотариусы, приехал свой нотариус, привезли нотариуса туда, на подвал. Пришли доверенность. Честно, доверенность, а расписку. О том, что ты должен им 10 тысяч долларов. И все. Не їдь так надовго.
не поїдуть більш надовго так. Синок. Ні, не буде їздити на роботу. На роботу. Ні, так надовго ні. Ой, я вже забула, як ти напаляєш. Ви будете. А це хто такий? Я це фільм знімаючий. Хто? Фільм знімають про мене. З собою заберу їх. Ой, внучок, маленький. Іди, внучок. Маленький, тільки вже тоді маленький. Сідай, дочку, коло мене. Ой, отуди, іди. Два портрети моїх. Ой. Сашко тебе хоче побачити, ти його не забув хоч. Ну, хіба ні, подивимося. Подивимося. Усі, ага. Хай, коли приїдуть, та є. Ага, ну хай, ой, Боже мій. Як би здоров'я було? 10 місяців, і поки вже ж пішов у підготовительну. Та ляжемо на кроваті, він на кроваті, а стуля підставлю, голова на кроваті, а ноги на стулі. І каже, бабо, оттулися від мене, та куди ж оттулятися? Ой. Ну. Розкажи, yeah. Казка, мені спать хочеться. Казку розказує, каже, бабушка, ти вже не стею, не ту казку розказуєш. Ну, вморювалася, ну, водила з собою в садик, ну. Ой. Таня. Викручити знову. Давайте. Давайте. Їхали, їхали, і наконець їхали. Тепер буде часто. Частіше, щоб така дружна, радісна зустріча тут. Мам, ну ближче ж до мене. Ну. О. Мам, нарешті вони з'їли сразу. 10 років вони мене мучили цими сразами. 10 років не було, ти що? Мене... Я б не знав. Я ж і номер пам'ятаю. Ти сумський покусить. Тільки на сумок повне. Як сьогодні всі повиходили. Приїдемо в блоки. Все, пап. Слухай. Будь внимательный. Не піддавайся на якому шахраянку. Ну, ладно. Ми полетіли. Та сумку-то. А де на сумки? Тут. Оце треба виконувати. Заявлення на Шенген, на получення Шенген ВІЗА. ЄТ 08 39 88. Ты пильнуешь, что подосли.